Лікарняні листи переходять в онлайн. Нові правила в Україні почали діяти від сьогодні. Щоб відкрити лікарняний, пацієнт обов'язково мусить відвідати лікаря, а от закрити його можна буде автоматично онлайн. В уряді переконані, це допоможе побороти корупцію. До цього в інтернеті за кілька сотень гривень продавали підроблення лікарняні. Нині ж в електронній системі можна буде перевірити, скільки листів непрацездатності виписав лікар і кому. Чиновники підрахували, таким чином держава заощаджуватиме до 4 мільярдів гривень на рік. Електронні лікарняні в тестовому режимі запустили ще на початку літа. Геть відмовитись від паперових довідок планували з 1 вересня, але не всі медзаклади встигли до цього підготуватися. Тому дату переходу в онлайн відтермінували ще на місяць. Тепер людина приходить до лікаря, лікар робить медичний запис, і після заповнення медичного запису йому приходить смс-ка про те, що у вас відкрито зроблено медичний запис і відкривається лікарняня. Це медичний запис летить до пенсійного фонду, і від пенсійного фонду приходить інша смс-ка, що електронний лікарняний відкрито. Більш ніхто нікуди нічого не йде.